робочий день у нас по-разному починається. Він буває з ночі не закінчується. Це вже залежить від, як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну, було дуже багато адреналіну. Дуже багато. Нервів, що дуже сильно. Зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимання. Саме важче це Х-59 пустили. Там Х-59 і Х-69 були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх 3 штуки було зразу. А тоді було саме важче. Насправді історія цього комплексу починається ще з 1950 року. Його модернізували там 3 рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на Хук фаза 3. Якщо нам би допомагали наші партнери, то звісно було б краще, якщо б нам давали 3-ю фазу. 40 шахідів знищено, 14 ракет, 13 із них А-59, одна типу калібр. Його взагалі прозвали Хоком, Яструбом. Тобто, допустимо, якщо захват ракети, отримано сигнал від цілі іде з землі практично. Тобто, якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, вона отримує сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, вона піднімається вище, головка, полотіна головка самонаведення опускається вниз і починає рискати, шукати отражені сигнали. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває ціль. Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якого керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер, і з комп'ютера на командний пункт. Це предшественник, виходить, патріота. Тобто це начало патріота було. Його спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, і вже потім комплекс ще тоді патріот був у них. Це самі перші розробки, виходить, США. Якщо у нас йдуть самоліти або ракети, вона працює від оператора в BCP. Тобто вони дивляться за цим, ціль дає квар. Вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самої цілі, вона сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета. Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять, раз, скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети. Все тут робиться, тут спочатку в полі. Так все нас все устраює. Люди, саме головне – люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого. Болгарія виступить за мирні перемови між Україною та Росією під час саміту НАТО у Вашингтоні. Принаймні, про таку можливість заговорив тимчасовий прем'єр-міністр Димитар Главчев. Повідомляє мовник «Новініте». Болгарія до того ж має власні амбіції, хоче виступити посередником. Урядовець переконує, що це щира позиція його країни. Вже поквапився висунути попередні умови, радить окреслити переговорні межі. Буцімто процес має відповідати статуту ООН та міжнародному праву. Це обов'язкові умови, які не підлягають обговоренню, запевняє прем'єр. Але чи вдасться стати посередником, Главчев сумнівається. Визнає, що згуртувати прихильників його ідеї може не вдасться. Останній шанс зупинити ультраправих. Франція голосує у другому турі виборів до парламенту. Цими хвилинами відкривають вже перші виборчі дільниці. У першому турі перемогу святкувала ультраправа партія «Національне об'єднання». Обійшли всіх, але відірвалися неістотно. Напередодні ж другого туру переможці заговорили про Україну. Планують припинити поставки далекобійної зброї, а про удари по території РФ навіть думати не хочуть. Чи зможе хтось зупинити ультраправих у Франції? А якщо так, чи ті будуть прихильними до України? Докладніше в матеріалі Антона Кучеренка.
Тиждень тому Марін Ле Пен усміхнена вийшла до прихильників. Приводів для радості у неї справді було вдосталь. Уперше за всю історію її партія має шанс на велику перемогу. Перший тур дострокових парламентських виборів пішов у скарбницю національного об'єднання. Ультраправа політсила взяла 29% голосів. Успіх серйозний, але політикиня всіляко уникає записати його собі в актив. Воно й не дивно. Ле Пен уже 3 роки не стоїть на чолі партії. Замість себе поставила молодого наступника – Жордана Барделу. Він перший номер у партії і за сумісництвом обраний снебоги Ле Пен, тобто зять. І своєму протеже політикиня вже пророчить місце прем'єра. Нам потрібна абсолютна більшість, щоб розпочати зміни в уряді і провести реформи, яких потребує країна. Президент має призначити Жордана Барделу прем'єр-міністром. Дострокові вибори у Франції оголосили місяць тому. На все про все партії мало лише 3 тижні. Це найшвидша передвиборна кампанія в історії Франції. Але у цьому і полягав задум Еммануеля Макрона. Єлисейський палац прагнув зробити все швидко. Якби президент чекав ще кілька місяців, ультраправих було б не дістати. Скидається на те, ніби під час першого голосування французи хотіли покарати президента Макрона. Але вже до другого вони, схоже, налякані власною зухвалістю і не хочуть віддавати владу ультраправим. Прагнетимуть зробити так, щоб ті не отримали більшості або ж принаймні абсолютної. Ультраправі прийшли першими, але відірвалися неістотно. Друге місце у першому турі взяла ліва коаліція – Новий народний фронт. Альянс без очевидного лідера та з очевидною метою – знайти себе. Коливаються від помірних соціалістів до лівих радикалів. Підтримка України теж неоднозначна. І ось цей мікс відстав від партії Ле Пен лише на 1%. Альянс Макрона натомість замкнув трійку, набравши 21% голосів. І що ж буде в другому турі, експерти лише розводять руками. Може утворитися коаліція всіх республіканських партій, тобто без ультраправого національного об'єднання, або ж ультралівої нескореної Франції, тобто суто коаліція поміркованих сил. Навряд чи навколо Макрона, бо він зазнав серйозної поразки, а навколо особистості з помірних лівих. Парадоксальна ситуація. Вибори показали силу ультраправих, але вони можуть закінчитися з лівим прем'єр-міністром на чолі уряду. Дивна ситуація. Насамперед для виборців. А чи саме того вони прагнули? Ультраправого реваншу французи бояться. Велелюдні мітинги та акції протесту гуртувалися ще до першого туру. За роки національне об'єднання нажило лихої слави. Іміджу правих радикалів позбутися складно. Виборців відлякує євроскептицизм та риторика проти мігрантів. Обличчя Франції зміниться. Донині ми були геть не готові прийняти національне об'єднання. Існували певні бар'єри, які утримували виборців, а тепер бар'єри і язики отримали волю. Я бачу багато ницості, багато людей, які лихословлять про інших, особливо про іноземців. Тому так, я думаю, що це дуже змінить Францію. Не бачу проблеми з ультраправими. Я знаю, звідки я родом. Я люблю і обожнюю Францію. Але якщо я їм більше не потрібен, то що я можу, окрім як розпрощатися? Вони мають рацію, коли кажуть, що треба викидати непотріб за двері. Поки вас поважають, то ви живете і працюєте. Але причин для хвилювання я не бачу. Або ультраправі отримують більшість, але це не те, на що я сподіваюсь. Або ж просто здобудуть багато голосів. В обох випадках це означає, що у Франції є проблеми, які потрібно вирішувати. Сумніваюся, що у нашій країні 40% людей є расистами. Натомість це означає, що у Франції 40% людей, які вважають, що з ними не рахуються. Що пошуком їхніх проблем ніхто не займається. Ситуація для України не менш складна. Ультраправа Франція невигідна Києву. Питання далекобійної зброї Марін Ле Пен хоче поставити на паузу. Дискусію про введення французьких військ в Україну та удари по РФ взагалі зарубала під корінь. І козир у вигляді власного прем'єра – істотний аргумент. Якщо його слово буде проти, вдіяти Макрон нічого не зможе. Антон Кучеренко, 5 канал.